Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Трьох людей, які вчора потрапили в аварію біля Чистилова, прооперували. 23-річного водія легкового автомобіля після операції сьогодні перевели у відділення екстреної медичної допомоги Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Жалко за близьких, ні, там якихось, бо це погодні умови, це більше не моя вина, розумієте. Ну, моральна давка більше. А так, то, що тіло зростеться, надіємося. Ми всі вибачаємося за тих людей, що потерпіли. Всі. І шкода мені моєї дитини. Лікар-травматолог лікарні швидкої допомоги Андрій Козовик каже, стан хворого середньої важкості. Вчора було проведено оперативні втручання, це було проведено металоостеосинтез апаратом зовнішньої фіксації плеча, тобто це такий тимчасовий метод фіксації переломів, а також проведено хірургічну обробку такої масивної великої рани на кисті і також фіксацію переломів кісток кисті. Пасажирка автобуса, яку вчора госпіталізували до Тернопільської лікарні швидкої допомоги, сьогодні у відділенні реанімації. Її стан прокоментувала медична директорка цього лікувального закладу Світлана Вус. Її вчора ввечері прооперували, застабілізували хребет. На даний час вона потребує ще інтенсивної терапії, тому ще перебуває в реанімації. Стан її стабільний, але ще важкий. І ще один пасажир автобуса, який перебуває в університетській лікарні, зараз в реанімації у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії, розповіла прес-секретарка лікарні Ірина Кошіль. Нагадаю, аварія сталася вчора близько 13-ї години між селами Чистилів і Великий Глибочок. Легковий автомобіль зіткнувся із рейсовим автобусом. Одна людина загинула, шістьох доправили до лікарні. Трьом із них надали допомогу у травмпункті і відпустили додому. Про це розповіла заступниця головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. За версією поліції, водій легковика обганяв вантажівку, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автобусом, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть». Ця стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років із позбавленням права керувати транспортними засобами. Цього року за участю громадського транспорту на Тернопільщині сталося 46 дорожньо-транспортних пригод. У 9 випадках 3 особи загинули, 20 травмувалися, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. 36-річний українець, який вночі із 7 на 8 грудня вбив двох заробітчан з Тернопільщини у польському місті Доброслав, зізнався у скоєному. Інформацію про це нам сьогодні підтвердив уповноважений консул України в Любліні Василь Павлюк. Подія відбулася 8 грудня. З повітової поліції в Повалах прийшло повідомлення, що 8 грудня в місцевості Доброставу знайшли два трупи, які по документах належать громадянам України. Пізніше ми отримали вже більш детальну інформацію, прізвище, імена загиблих. І так само ми отримали інформацію, що затримали третього винуватого події, які фактично вони підозрюють в здійсненні злочину, теж громадянин України. Він є зараз затриманий і знаходиться в СІЗО в Повалах. Зараз прокуратура веде слідство по цьому питанню. Ми вже маємо дані, хто загинув, кого звинувачують, і фактично він признався в скоєнні даного злочину. Ми зв'язалися з Україною з пані Оксаною Кучер, її родичка загиблого, де вона взяла на себе відповідальність про перевезення до України тіл двох загиблих. Нового року, фактично про 2 роки, в нашому моєму окрузі, це і 3 воєводства, Підкарпатське, Люблінське і Підляське, більше 30 осіб. Це різні випадки були, це і дорожньо-транспортні пригоди, це і звикла смерть, і так само вбивство. За інформацією польських поліцейських, обвинувачений працював із загиблими на одному розсаднику. За тиждень до вбивства, 2 грудня, він проник до житла заробітчан і викрав 2400 злотих готівкою та особисті речі вартістю 50 злотих. Далі, за словами поліцейських, чоловік у ніч із 7 на 8 грудня увірвався до кімнати своїх земляків і зарізав їх. 35-річному Володимиру Боднару він завдав 18 ударів ножем у груди та живі, та іншому заробітчанину Петрові 5 ударів ножем у груди та шию. Чоловіки загинули
одразу після вбивства чоловік забрав із кімнати 200 доларів, а тіла залишив на місці злочину. Їх знайшли близько 13 години 8 грудня. 36-річному українцеві Сергію польські правоохоронці інкримінують вбивство з особливою жорстокістю, крадіжку та проникнення у чуже житло. Покарання за це від 12 років в'язниці. 10 грудня польський суд помістив українця до СІЗО на 3 місяці, повідомляють люблінські поліцейські. Завтра, 13 грудня, на Тернопільщину відправлять тіло загиблого у Польщі 51-річного заробітчанина Петра. Його мають перевезти у Чорний ліс Борівського району, звідки він родом. Про це повідомив новинам Суспільного голова села Чорний ліс Іван Гершон. Другий загиблий, 35-річний Володимир Бодна, родом із села Загір'я з Борівського району. Щоб перевезти його тіло в Україну, односельчани збирають гроші. Однокласниця вбитого Галина Агеєва інформацію про збір грошей розмістила на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, вже зібрали 10 тисяч гривень. Говорити на камеру жінка відмовилася. Нагрудні камери та спальні комплекти тернопільські поліцейські привезли зведеному загону правоохоронців на Луганщину. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Зведений загін поліцейських прибув у зону проведення операції об'єднаних сил 10 грудня. Там вони перебуватимуть 2 місяці. Поліцейські будуть підтримувати безпеку у Лисичанську і на блокпостах. До зведеного загону війшли представники патрульної поліції, роти Тернопіль, а також представники тернопільських районних відділів і відділень поліції. Хлопці готові до виконання службових завдань. Під час відвідування блокпоста було перевірено умови проживання наших поліцейських, проведено інструктаж. Двоє волонтерів з Тернополя – Василь Василовський та Петро Жовтовський – приїхали до школярів у Попасну на Луганщині. Там 60 учням 2 шкіл – Попаснянської першої школи і Попаснянської гімназії – провели Андріївські вечорниці, каже співорганізатор вечорниць Василь Василовський. Після заходу волонтерам із Тернополя провели екскурсію школою, яку у 2015 році обстріляли із градів. Більше про це Богдан Буденчук розповість. Тернопільський волонтер Петро Жовтовський розповідає учням, як святкують Андріївські вечорниці. Каже школярам, що вони мають робити. Зараз ми будемо буквально на секунду, на кілька хвилин розділятися на 2 групи. Тобто, перш за все, на Андріївських вечорницях дівчата, господині, налагоджували тут все свято, а хлопці вже до них приходили. Тому я прошу хлопців всіх вийти за двері. Хлопці мають відгадати загадки, щоб їх дівчата пустили на вечорниці. Десятикласник, президент шкільного самоврядування Владислав Ануфрієв розповідає, що робив. Сьогодні ми прийшли до дівчат на вечірю. Вони не хотіли нас пускати, але ми ж козаки. Ми змогли розгадати їхні загадки, та вони вирішили все ж таки впустити нас. Потім в нас проходили козацькі танці. Я станцював з 3 дівчинами та познайомився з ними. Під час Андріївських вечорниць учні ворожили. У глиняну тарілку із водою дівчата кидали персні. Хлопці мали їх дістати без рук, не замочивши носа. Чий перстень дістав хлопець та і є його майбутня обраниця. Завдання виконує десятикласник Богдан Лядовський. В майбутньому ми будемо продовжувати цю гру, будемо продовжувати грати в неї, бо вона дуже чудова. Тримає калиту дев'ятикласниця Катерина Шулакова. Кусає калиту волонтер Петро Жовтовський. Мушу сказати, що на Андріївських вечорницях я була вперше, і я шалена в захваті, тому що я вважаю, що це дійсно круто, що це підтримка наших традицій, нашого етносу. Кусає калиту 14-річна учениця Попаснянської гімназії Рима Ханатова. Для мене це було щось нове, і це було дуже незвичайно, я просто в заході від цього заходу. 10 років директором Попаснянської опорної школи працює Віктор Шулік. Чоловік розповів, що у їхній школі зараз навчається 287 учнів. До російсько-української війни їхня школа була російськомовною. Зараз в навчальному закладі викладають українською мовою. Він каже, такі заходи, як Андріївські вечорниці, допомагають ознайомитись із культурою та традиціями. Думаю, що та ідея, яку ви запропонували, започаткування Андріївських вечорниць, яких раніше у нас не проводилися, вона дуже потрібна. Ми краще узнаємо один одного, ми краще узнаємо свою культуру, своє історичне дбання.
це добра справа. Раніше у нас в закладі таких заходів не відбувалося. Я думаю, що це стане доброю традицією. Вчитель історії Анатолій Береславський провів волонтерам з Тернополя екскурсію. Він каже, у січні 2015 року їхню школу обстріляли із градів. Показує місце, де влучив снаряд. На його місці французький художник Жуліан Малан створив мурал «Попаснянська гірка». Сама ідея була зроблена така, що дитина, дівчинка, вона летить на гойдальці, летить від війни, вона спиною зображена спиною до тієї сторони, яка вже тимчасово окупована. Також Анатолій Береславський розповів і про другий мурал французького художника. Що діти вже дивляться, тримаються за руки, дивляться якби один на одного, але ще ближче заховуються за таким от небом, ну, символічним. Тобто чисте небо символізує п'ять єднання. Єднання, але ще це єднання, яке, якщо подивитись, да, воно ще, ну, ми надіємося, що потім якось буде відображено, може, в майбутньому там вже будуть обличчя цих дітей. Богдан Буденчук, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Луганщина. Такі новини на цьому. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Побачимось.